тваринам смакота, комунальникам економія. У Луцьку хвойні деревця після свят вивозять не на сміттєзвалище, а у зоопарк. Тут соснами та ялинами ласують ведмеді, кози, лами, олені та бізони. Хвоя дуже корисна для звірів, решті тварин утеплюють та декорують вольєри, а стовбури рубають на опалення. Така співпраця вигідна і працівникам зоопарку, і комунальникам. Одні не захаращують полігон та економлять на пальному, інші – на кормах та опаленні. Сміття на користь. У Луцьку викинуті після свят новорічні деревця масово звозять в зоопарк. Ними годують тварин, підстеляють та декорують клітки. А стовбури рубають і використовують для опалення. Комунальники і працівники зоосаду задоволені взаємовигідною співпрацею. Адже замість того, аби захаращувати сміттєзвалище ялинками та соснами, вони частують ними звірят та економлять пальне. Дві користі виходить. І нам не засмічується полігон, і звірам є від того користь, що взяти таку кількість ялинок, вивезти на полігон, яке місце велике займають. Хвої для звірів – вітамін росту. У ньому білки, фітонциди та мікроелементи. А ще клітковина необхідна для жуйних тварин. Ялини та сосни і у вольєрах ведмедів. В неволі вони рідко впадають у сплячку, тому нині із задоволенням хрумають хвою. Вона дуже корисна для їхнього організму. Кору їдять, це полезно для желудка їм. Іголки так само їдять. Ну і молодше грається там, ламають. Хвойними деревами утеплюють підлогу у вольєрах та захищають від колючого вітру тварин, які не полюбляють сувору зимову погоду. А завдяки деревині, що йде на опалення, зекономили майже 10 тисяч гривень, підрахували працівники зоопарку. Так як опалення у зоопарку повністю пічне, що це і адміністративне приміщення обігрів, і приміщення для годувальників, і так само готується їжа для тварин на пічках, то дуже велика економія йде в дровах. І тому ми на такому матеріалі, як ялинки, можемо протриматися до квітня місяця. Хвої цього року у Луцьку так багато ще й через рекордну кількість нереалізованих новорічних ялинок, які продавці залишили просто неба. Комунальники вже 2 тижні ледь встигають вивозити хвойні із зі смітників. І ще стільки ж часу потрібно, аби повністю прибрати місто від наслідків новорічних святкувань. Тваринам це тільки на користь. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.